Пане Денис, напередодні нашої розмови ви надіслали мені пірамідку, схематичну за якою влаштована російська пропаганда. От давайте з цього і почнемо. Прокоментуйте, будь ласка, як вона влаштована? А ця пірамідка зроблена так по рівням, щоб зрозуміти, які меседжі у Росії можна розламати, так скажемо, які то зламані. незламні. от, на вершині там є, є Путін, є Росія. Вони в це вклали три е, виборчі кампанії. Тобто у людей в Росії дуже серйозно стоїть в Москвмізках в свідомості про те, що без Путіна ну Росії не, не може бути, і це ми зараз е, жодним чином порушити не можемо. в свідомості більшості Росіян, другий рівень, який вони зробили за останні десь 8-10 років. Це два таких важливих меседжа: це що Росія завжди права і вокруг враги. Тобто, вони в ці два меседжі, ну особливо останній час. Вони по-перше, об'єднали всі країни як Захід, тобто сказали, що є там, ну, там не Словаччина, Німеччина, Іспанія, там ще якісь країни. А що це Захід, і Захід проти нас, а ми проти них. І в таких дуже простих категоріях зараз мислять а, росіяни, те, що Росія завжди права, це теж вони змогли таке ну таку штуку зробити, а, і це вже не 10 років, це більше культурна експансія, і так далі. Тобто, це дуже глибинна така штука. Наступний меседж, що у нас не ну, сильна армія. Я думаю, що росіяни. Не можуть повірити в те, що в Україні вона показує себе. Ну, ну дуже погано, і вона показує свої такі слабкі такі місця, слабкі сторони, і ми стільки перемололи цієї техніки. Е, ну тим паче е, техніки е, найсучаснішої в їх е, в уявленні. У них уявлені. Є те, що техніка в Росії суперсучасна, гіперзвукові ракети, супертанки. І суперармія, і що нам ну захопити якусь Україну, це 3-5 днів. І я думаю, що пройшло вже 4 місяці, і вони до сьогодні не можуть повірити, що вони не можуть захопити Україну і Київ. І е, Путін їм вже каже, що от ну от ми чуть-чуть, ще напряжемося. І тогда, от ми ну от досав ано, ми що не начинали. То ці три меседжі це другий рівень, який в принципі е, і є захистом цієї пропаганди свідомості від зовнішніх втручань. Тобто, сильна армія, везде враги і е, Росія завжди права. Оці три меседжа є як імунітет, знаєте, як е, для віруса. Тобто, цей імунітет, щоб не захону не. Не заходила, так скажемо, ворожа про антипропаганда. Наступний рівень це вже такий, що можна Ну, «Хитай», так скажемо, це про те, що Росія єдина сильна, там квітуча і так далі держава, яка об'єднує багато народів. І так далі. Тут я думаю, що оця вся історія з тими республіками, які зараз дуже незадоволені, наприклад, Буряти або Дегістанції, що їх послали в пекло, і що вони, типу, такі м'ясо і такий матеріал розходний, і вони вже це усвідомили і почали протестні акції. Цей меседж він такий, що його ну, можна розбити, але так на грані. А от наступні меседжі, ну, наступний рівень, він повністю зараз в такому режимі захисту. Пропаганди і антипропаганди це стосується е, Москва, столиця, е, е, Росії. Що вона така найсильніша? Якщо ти ну, дивитись на цю пірамідку, ти розумієш, як з ними працювати? Що можна робити, що і не можна робити, і вони так і працюють. От у них от дуже багато цих меседжів. А вони пов'язані з тим, що вокруг враги і от е, тільки Росія права. що власне змінилося у цій концепції у напрямку російського вторгнення в Україну? Адже ми бачимо, що всі ті заяви взяти Київ за три дні вже давно не звучать, і тепер пропаганда виглядає вже й не, ну, не такою радикальною. Та ну той накал пропаганди і той Т. рівень цензури, які вони зробили, це пружина, яку вони затягнули. І зараз ну вони ж не знаходяться як Північна Корея в повністю замкнутому пространстві. Тобто, люди дивляться телеграм-канали, вони дивляться Ютуб, вони розмовляють один з одним, вони чують про вбитих про ці компенсації. Тобто, люди вже багато що знають. І майже всі люди знають, що відбувається в Україні. От всі знають. Але просто вони підтримують, підтримують війну. Їм подобається, коли вбивають українців, тому що вони велична нація, і якщо вона буде невелична, то хто в цьому буде винен? Чотири місяці. Уявіть собі, весь світ вже давно ну, весь світ там CNN, BBC, всі ці ну, центральні медіа світові, вони вже про це говорять чотири місяці. І, в принципі, в такій державі це е, з'явилася вже правда про війну в Україні, фото там Маріуполь і так далі. Воно вже з'явилося ну, одразу. Вони ж самі це показують. Просто вони своїй аудиторії якось пояснюють це. А зараз просто вичерпуються аргументи. Маріуполь е, е, вони якось ще пояснювали, що це Азов, і так далі. Але чому знищили все місто? Вони якось... Не хочуть це вірити. Потім був такий, ну там Буча, вони сказали, що це зрежисували українці. А от попасти по торговому центру в Кременчузі, це вже прокол. І вже їх журналісти вже задають особисто Путіну питання от після цього нападу ну, Кременчуга, чи це була спецоперація, які цілі. Чи не змінилися вони, чи не змінилися в цієї спецоперації. і вони вже задають питання е, цілком правильні. А так, як е, формат, ну, якщо перейти до ток-шоу, формат ток-шоу передбачає декілька думок, то в них немає виходу, як е, дати ну, якусь людину з альтернативною думкою. Вони ж не поставлять два пропагандісти, які будуть казати, що це фашисти, бандерівці, їм потрібна якась інша думка. І от, е, от само ну, це правило е, ток-шоу задає такий тон, що потроху з'являється правда, е, потроху з'являється е, критичне мислення і. Пояснення подій реальні вже час такий, що вони вже не можуть це ну, закривати. І зараз, якщо ми візьмемо Херсон, то їм взагалі ну, буде пояснювати дуже важко. Якщо вони брали цей Северодонецький і Лісичанськ, брали там місяць, і вся армія світу, Друга армія світу, вона брала. Два ну, маленьких міста і просунулась на 15 кілометрів зі всієї так, з космічними військами, з ракетами, супертанками, гі гіперзвуковими ракетами з підводними човнами. Тобто вони брали 15 кілометрів там, місяць, то вже якось пояснювати, що ми країна переможців важка. Тобто їм потрібні якісь перемоги, а перемог нема. І крейсер Москва, і острів Зміїний, вони ж все це читають в альтернативних е джерелах. Їм потрібні пояснення. От хоча б ці пропагандісти хай скажуть, чому підбили крейсер Москва, яким чином звільнили острів Зміїни, яким чином вдарили по цим вишкам Бойка, чому брали так довго, чому не можуть захопити Київ, чому не можуть захопити навіть Харків, який 40 кілометрів від кордону. Ну, ну чому це не може зробити друга армія світу? І вони вже починають задавати це питання. Є цікаві спостереження, що пропагандисти винайшли свою мову ефемізмів, називаючи вибухи складів хлопками, як ми на їх перефразували у бавовну, та горінням селітри. Відступ це крок доброї волі, як у випадку з островом Зміїним. Також зустрічався термін негативне зростання економіки, і це вже не кажучи про те, що війна це спецоперація. Що на вашу думку пропаганда намагається цим зробити? Вони в найвеличнішій країні світу, яка завжди права, яка з найсильнішою армією, а перемог нема. Увіть так, а і падає економіка, і що робити? Тобто вони зараз викручуються таким чином, щоб якась їм потрібна якась зачіпка. Зачіпка це перемога. А перемог нема, от в принципі їх немає. І що в цій ситуації говорити, і в них ці меми? Я думаю, що це як сказати це просто ситуативно з'являється якась фраза, вони її говорять. Якщо маскують провали російської армії, то що тоді видають за її перемогу? Ну, коли був ну, крейсер Москва, вони сказали, що вони. Підбили 50 командних пунктів. Тобто вони ну, якось хочуть перебити якимись цифрами. Тобто вони підбили в Україні більше техніки, ніж її є в Росії навіть. Тобто вони так завралися, забрехалися. І тому вони отак от, -от вигадують, вони смакують просто нашим, нашими смертями. От Я думаю, от, ну, навіщо ну, була Вінниця, центр міста і так далі. А тому, що вони смакують, коли нам погано коли є вбиті люди. Я маю на увазі просто глубійний на російський народ. Він дивиться і йому це подобається, тому що ми ламаємо їх всі устої ну, про те, що вони сильні, що вони праві. Що вони круті? Останні новини з фронту, м'яко кажучи, не сприяють окупантам, проте російська аудиторія чекає перемог. Ми ж розуміємо, і медійні історії про біолабораторії та радіоактивний попів. Я так розумію, вже перестають працювати. Ми давно про них не чули. І, і пропагандистські медіа ну виглядає так, що немов почали перебудовувати стратегію та готувати росіян до неочікуваних підсумків е, там поразки в війні, капітуляції. Чи спостерігаєте ви таку тенденцію? Що всі вороги навкруги, це не змінилося. Вони так до цієї війни вони так це і робили. Просто вони назвали це спецоперація для того, щоб применшити поразку. Якщо буде поразка, одна історія, ти програв у війні, а інша історія, коли ти програв спецоперації І тому вони применшують важливістю. І, е, ну, і для них вони готують ну, зараз під суспільство до того, що ми можемо не виграти, але вони все одно їм скажуть, що ми виграли, і люди в це повірять, тому що вони в це хочуть повірити, коли закінчиться е, ну, вся ця масштабна історія, навіть коли ми повернемося до кордонів 24 лютого, от вони е, спробують сказати своєму народу, що вони е, ну це був жест з доброї волі. Що вони ну, вирішили піти на поступки українцям і, значить, і завершили все миром. І що Путін він пішов на це, тому що він класний і тому, що він хоче миру. Він, ну, вони азовців різних там, вони вже взяли, вони зачистили цих бендерівців, вони зачистили пункти е е цього. Управління прийому рішень у цих Бандерівських вони це все зачистили і скажуть: Ну а зараз Україна чистенька, без цього от хай живе далі. Ну вони ж не скажуть, що ми перемогли. Ми будемо зараз платити гроші за це там 20 років. Всі наші там ресурси, всі наші там ну золотовалютні резерви підуть на ну на те, щоб відновлювати Ерпінь, Бучу, Маріуполь. Харків, Чернігів, Суми, Київ, навіть, Вінницю. Тобто вони все не будуть казати. Вони будуть казати, що ми от зробили жест доброволі, Наступив мир, але ми зробили денацифікацію і так далі. Ну, Більше Бандерівців нема. Дякую вам велике за інтерв'ю. На все добре.